Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! 23-я седмиця після П'ятидесятниці продовжується для нас вивченням 9-ї глави Євангелія від Луки. Третій євангеліст, апостол Лука, вирізняється тим, що його авторський виклад євангельських подій здійснено у хронологічній послідовності. Усі історичні факти його Євангелія ретельно ним досліджені, описані достовірно і точно. А тому Євангеліє від Луки є для нас своєрідним узагальненням, більш доступним і сприйнятливим способом пізнання Слова Божого. І тому сьогодні, говорячи до апостолів, Христос звертається і до всіх нас із двояким питанням: «За кого мене вважає народ? І за кого мене вважаєте ви?» Одного разу, коли Ісус молився у безлюдному місці і були з ним учні, він запитав їх: «За кого вважає мене народ?» Вони сказали у відповідь: «За Йоанна Хрестителя, а інші – за Іллю». А ще інші говорять, що воскрес один з давніх пророків. Він же спитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро відповів: «За Христа Божого». Він же суворо наказав їм нікому не говорити про це, сказавши, що Синові людському належить багато постраждати, бути відкинутим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Євангеліє від Луки. Таке коротке євангельське читання, по суті, має дати відповідь для кожного із нас, як ми сповідуємо Христа у своєму серці. Подібне питання було поставлене Христом і своїм апостолам. Блажений Феофілак Болгарський пояснює, що така постановка питання мала привести учнів до істинного богопізнання. І оскільки апостоли вже були готові вмістити таємницю божественності свого вчителя, то Христос і запитав у них про це наодинці, у віддаленому місті. І коли учні сказали, що одні називають тебе Іоанном, а інші – Ілею, він запитав: «А ви, обрані, ви відділені від інших, ким ви почитаєте мене?» Тоді Петро, випередивши інших і зробившись устами усіх, сповідує його тим Христом Божим, про якого здавна провіщали пророки. Святитель Іоанн Златоуст зауважує, що це питання Господь поставив своїм учням не на початку проповіді, але тоді, коли на їхніх очах сотворив немало знамень і чудес, виявляючи тим свою божественність і єдність з Отцем Небесним. Христос запитав так, аби апостоли зрозуміли міру, за якою кожен приймає Бога. Так, народ сприймав Христа пророком. І хоча народне сповідання не було лукавим, та все ж значно нижчим за належне вшанування Бога. А фарисейські судження про Христа були спричинені сильною злобою, тому Господь, передрікаючи свою хресну смерть, і сказав, що Синові людському належить багато постраждати. І показуючи, як сильно бажає, щоби сповідали його втілення, говорить: «Сина людського», розуміючи під цим і божество, зауважує святитель Іоанн Златоуст. Розмірковуючи над цим місцем Святого Письма, священомучений Григорій Лебедєв говорить про те, що впродовж 20 віків питання Христа про себе, за кого мене вважають люди, і досі залишається життєво важливим, адже йдеться про стан духовної сліпоти та нерозуміння догмату про втілення Бога. Кожен, хто прочитав 2-3 книжки, вважає, що він досить обширно мислить і в поняття віри привносить, так би мовити, критичну фантазію, і про Христа мислить так, як йому здається правильним. І тоді широкий загал сприймає Христа як щось прийнятне для обмеженого, маленького людського розуму. Таке обивальське ставлення неприпустиме. Ти шукай Христа не для того, щоб пристосувати його до свого зіпсованого життя. Шукай не такого, якого тобі хочеться, а того, котрим він є насправді. Шукай його чесно. Шукай правду про нього у Святому Письмі. І Господь сам вкаже тобі
це джерело знання. Ми сповідуємо Ісуса Христа не тільки Сином людським, але сповідуємо Його істинним Богом, який прийшов у цей світ, щоби спасти нас від гріха, прокляття та смерті. І цей подвиг не могла зробити проста людина, навіть пророк. І не випадково в книзі «Діянь святих апостолів» євангеліст Лука чітко говорить, що немає ніякого іншого імені під небом, яке дано людині, яким належить нам спастись. Будемо пам'ятати, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Працюймо над укріпленням своєї розумної віри, бо в цьому надія на наше спасіння та досягнення вічності Сином Божим. Благословеного вам дня, возлюблені брати і сестри!